Зібрав топ-3 судові рішення, які можуть допомогти ФОПу захиститися під час перевірки від штрафів за РРО, а також облік товарних запасів. Якщо вам цікаво, обов'язково додивляйтесь до кінця, буде корисно. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми відео, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому ролику. Зараз, по суті, з кожного кутка чути, що за одне порушення про РРО один штраф, за інше порушення інший штраф, але задайте собі одне ключове питання. Наскільки ці штрафи є реальними? Тобто, чи дійсно за це штрафують, а також, якщо штрафують, то чи можна ці штрафи скасувати в суді? В мене насправді для вас одна хороша новина. Справа в тому, що дійсно є штрафи, які скасовують в суді, і суд їх або повністю скасовує, або значним чином зменшує. Тобто, по суті, навіть якщо до вас прийшла перевірка, то цей штраф можна або повністю скасувати, або зменшити. Зараз розповім вам про топ-3 найпоказовіших судових рішення, які я, до речі, залишу в себе в телеграм-каналі, щоб ви змогли почитати перше джерело. Січень 22-го року насправді виявився досить активним на перевірки. Ми супроводжували декілька підприємців-загальників на фактичних перевірках, а єдинників, звичайно, що в зв'язку з мораторієм поки що не перевіряють. Дуже ключовим для захисту від перевірок є аналіз судової практики, тобто які рішення приймає суд. Розглянемо одне з рішень, яке пройшло і першу інстанцію, і апеляцію, коротко переповім хронологію подій. Підприємець торгує, як зазвичай, торгує за допомогою найманої людини продавця, і один раз до продавця приходить, купляє два пива клієнт. Одне пиво продавець пробиває через фіскальний чек, а друге не пробиває. В цей момент інспектор представляється: «Доброго дня, я є інспектором, ось наказ на перевірку», починається фактична перевірка. Продавець спершу не розгубився, проаналізував наказ на проведення перевірки і помітив, що в наказі немає печатки, а це є прямою підставою для недопуску до перевірки, і усно продавець заявляє податківцям, що я вас не допускаю до перевірки. Акцентую увагу, це буде далі важливо, саме усно повідомив, що він не допускає їх до перевірки. Проте податківці не розгубилися, скажімо так, оскільки в них є на руках фіскальний чек. У фіскальному чеку є всі реквізити ФОПа, який торгує на цій торговій точці, і почали складати акт перевірки та фіксувати штрафи. Зокрема, зафіксували перше – продаж товару без фіскального чеку. Це була одна одиниця пива. Друге – це продаж товарів без використання книги КОРО. І третє – це продаж товарів, на який відсутній облік. Очевидно, що облік був наявний по факту, але оскільки допуск до перевірки не відбувся на словах, то і документи ніякі показувати не хотіли. Продавець підприємця не підписав акт перевірки, це ж зрозуміло, адже він вважав, що він їх не допускає до перевірки, і тому податківці склали акт про відмову від підпису. Акт про відмову від підпису є, по суті, тим фактом, який замінює підпис підприємця, і те, що підприємець не підписався в цьому акті, це проблеми підприємця. Акт перевірки все одно може накласти штраф, і на підставі такого акту перевірки, де немає навіть підпису, все одно може бути виготовлене податкове повідомлення рішення. Так і сталося. І вже пізніше в суді, коли оскаржували цей штраф, суд відмітив, що оскільки лише було усне зауваження, що допуску до перевірки не відбувається, і в акті перевірки таке зауваження було не висловлене, то в зв'язку з цим не можна вважати, що допуск до перевірки не відбувся. Тому, власне, допуск до перевірки був неправомірний через те, що він був лише зроблений усно. Проте, на щастя, в такому випадку це були не всі підстави, які дали можливість підприємцю скасувати штраф. Ну, звичайно, перший штраф за те, що він продав банку пива без фіскального чеку, за це все одно оштрафували, тому що, ну, факт реалізації був, факт відсутності чеку був, за це штраф наклали. Але от перший факт за відсутність книги обліку розрахункових операцій, яку податківці хотіли хитро застосувати, суд це погодився скасувати. Ось чому. Справа в тому, що підприємця на місці був касовий апарат, він був справний, на першу пляшку пива чек видали, а книга обліку розрахункових операцій застосовується тільки тоді, коли касовий апарат не працює. А оскільки касовий апарат працював, то і книгу потреби застосовувати не було, тому суд скасував цей штраф. Крім того, на місці під час перевірки підприємець дійсно не надав первинні документи на реалізацію товару. Але вже потім він їх долучив, і в зв'язку з тим, що вони в нього були, то суд теж не оштрафував підприємця за відсутність обліку товарних запасів і за відсутність первинки на походження цього товару. До речі, я вже знімав відео, де рекомендував топ-5 дій, які не треба робити під час перевірки. Рекомендую вам його переглянути.
Впевнений, вам буде корисно, оскільки дійсно єдинників ще не перевіряють, але я думаю, що мораторій от-от не за горами скасують і перевіряти почнуть, тому однозначно треба бути готовим. Розглянемо іншу цікаву ситуацію. Всім добре відомо, що в 19-му році і навіть до майже кінця 20-го року діяв штраф в розмірі 1 гривня за факт реалізації товару без касового апарату. Тобто штраф був досить незначний, потім його в кінці 20-го і цілий 2021 рік збільшили до 10% за першу продажу та 50% за другу продажу, а вже зараз, з 2022 року, штраф 100% за першу продажу та 150% за другу також на наступну продажу без касового апарату. Так от, що податківці люблять робити? Вони люблять застосовувати той штраф, який діяв на момент перевірки, а не на момент порушення. І в нашій судовій справі сталася саме така ситуація. Підприємець в 19-му та в 20-му році продав товар сумарно на 900 тисяч гривень по еквайрингу. По цьому податківці такі реалізації побачили. Цей товар було реалізовано без касового апарату. Внаслідок цього, оскільки податківці проводили перевірку в кінці 20-го року, коли вже діяв штраф 10% від суми реалізації, вони і за 19-й, і за 20-й рік порахували штраф 10% від суми реалізації. Підприємець не розгубився і в суді апелював те, що майже до кінця 20-го року, тобто 19-й і більша половина 20-го року, штраф за реалізацію товару без первинки був 1 гривня. І в зв'язку з цим більшість штрафу вдалося скасувати і лише застосувати 10% штрафу від реалізації товару з 1 серпня 2020 року, тобто тоді, коли вже дійсно ввели штраф 10% від суми реалізації. А цілий 19-й рік і більшу половину 2020 року штраф вдалося скасувати до 1 гривні. Тому ситуація досить показова і для чого вона нам зараз потрібна? Справа в тому, що зараз, в 2022 році, штраф за реалізацію без касового апарату до 150% за другу реалізацію. І треба розуміти, що будуть, скоріш за все, податківці, які будуть приходити, фіксувати порушення за попередні роки, але намагатися штрафувати тим штрафом, який є в момент перевірки, а не в момент порушення. І цей прецедент судовий дуже важливо знати, щоб могти на практиці себе захиститися від таких неправомірних посягань податківців. Знову ж таки, посилання на це рішення суду в моєму телеграм-каналі. Розглянемо ще одну третю ситуацію, яка стосувалася обліку товарів на підприємстві. Прийшла фактична перевірка і помітила, що є товари, на які відсутній облік товарних запасів. Це був, звичайно, що алкоголь, тому що раніше в основному тільки на алкоголь облік товарних запасів ввівся. Власне, на цей алкоголь майже на все облік був, але на деякий надлишок обліку не було, і фактор реалізації цього надлишку теж не було. Так от, податківці порахували цей надлишок товару, на який нема первинки, як такий, що реалізується, і наклали штраф за 2020 рік 200% від суми реалізованого товару. Так от, підприємець не розгубився і знайшов рішення Верховного суду, про яке описав, що, власне, має бути два факти. По-перше, відсутність факту обліку, по-друге, наявний факт реалізації. А в нього товар був лише надлишком, тобто той товар, який стоїть надлишком і не реалізується. Оскільки податківці не змогли довести факт реалізації, то штраф за надлишковий товар за відсутність його обліку застосований бути не може. І дійсно це підтримав суд і не наклав штраф за відсутність обліку товару, який не реалізовано. Тому це судове рішення теж може бути актуально, наприклад, для ризикових груп єдинників, якщо їх будуть перевіряти, вони зможуть теж пробувати робити таку стратегію захисту. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли дізнатися основні критерії, як змогти себе захистити від неправомірних штрафів податківців, деколи дійсно це може досить добре вдатися. Обов'язково ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram-канал, попереду буде багато цікавого, та побачимось з вами в наступних роликах.